Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами повинні поговорити про Румунію в післявоєнний період. Але нагадаю вам про те, що ми починаємо завжди характеризувати країну із її сучасного стану. Отже, офіційна назва Румунії – Румунія. І такою назва є достатньо вже давно, починаючи з середини ХХ століття. Крім того, столицею Румунії є Бухарест, отримала свою незалежність від Османської імперії 13 липня 1878 року і від того часу є незалежною державою. За державним устроєм це республіка і форма правління там президентсько-парламентська республіка, вона є мішаною. Президентом Румунії є Клаус Йоганіс 2014 року, а прем'єр-міністром Флорен Кіцус 22 грудня 2020 року. Населення Румунії складає 20 мільйонів 200 тисяч осіб приблизно, і з 2007 року Румунія є членом Європейського Союзу. Що стосується післявоєнної Румунії, ми знаємо, що там ще до Другої світової війни встановився авторитарний режим Антонеску. Відповідно, саме режим Антонеску він призвів до того, що було скинуто короля Кароля ІІ і прихід до влади відбувся короля Міхая І. І відповідно, після Другої світової війни режим Антонеску було скинуто. Румунія до 1947 року залишалася королівством на чолі із Міхаєм І, який, до речі, після ліквідації монархії переїхав до Нідерландів і там помер у 2017 році. Відповідно, після цього Румунія окупована радянськими військами внаслідок Ясько-Кишинівської наступальної операції і наступальних дій маршала Тимошенко. Відповідно, там встановлюється прорадянська влада. Ну і фактично, після 1947 року, якраз таки, там провідною партією стає Румунська робітнича партія, або РРП. І встановлюється жорсткий авторитарний режим з жорсткими репресіями щодо свого власного населення і, відповідно, із встановленням сталінського моделю розвитку економіки. Знову таки, і колективізація, і індустріалізація достатньо таки в жорсткому варіанті. Варто зауважити, що Румунія залишалася аграрною країною здебільшого. І тут ось якраз таки в 1965 році, після вже і смерті Сталіна, і приходу Хрущовської відлиги в Радянському Союзі, в Румунії також приходить своя певна відлига. І першим секретарем Румунської робітничої партії стає Ніколая Чаушеску. Відповідно, з 1965 року по 1970 рік це був певний період лібералізації суспільно-політичного життя. Таким чином було проголошено амністію для всіх політичних в'язнів, навіть і посмертно. Крім того, було залучено західні інвестиції в економіку, здобуток одноосібного господарства, тобто колективізація вже не була особливо обов'язковою. Також Румунія засадила радянську агресію в Чехословаччині внаслідок Празької весни 1968 року і відповідно укріпила свої повноваження в міжнародних справах з Китайською Народною Республікою, що без дозволу Радянського Союзу в принципі зробити було неможливо, але Чаушеску це зробив. Проте в 1974 році Чаушеску проголошують президентом. Відбувається поворот до авторитаризму знову ж таки. Варто також зауважити, що в принципі ці ліберальні реформи, які проводилися протягом 65-70 років в Румунії, фактично це є така захисна штора для того, щоб знову ж таки продовжити авторитарний режим, оскільки Румунія іншого на той час в принципі не знала, навіть після Другої світової війни. І врешті-решт це призводить до того, що в Румунії вже на початок 80-х років, після величезних економічних криз кінця 70-х, початку 80-х років, а це у нас світова енергетична криза, знову ж таки світова економічна криза, починається повстання проти авторитаризму Чаушеску. І ось так, наприклад, 15 лютого 1987 року відбувається антиурядовий страйк у Брашеві, який був жорстоко придушений.
В листопаді 1989 року відбувається повстання трансильванських угорців, які, в принципі, не були задоволені своїм становищем, а крім того, панівним становищем румунів. Фактично, самі румуни, вони це розуміли і вони підтримували здебільшого місцеві румуни угорців. Але ось така ситуація склалася, що і навіть цей виступ також було придушено. В листопаді ще відбувається виступ кальвіністського священника в той самій Трансильванії Ласло Такеші, який говорив, що Чаушеску створив авторитарний режим, що він створив культ особи на зразок сталінського культу особи, зруйнував економіку, проводив геноцид угорців та румунів, і його підтримало населення. Влада була змушена в грудні 1989 року застосувати війська, і внаслідок цього було 100 вбитих і понад 200 поранених осіб. Врешті-решт, все це призводить до того, що в самому Бухаресті, столиці Румунії, починаються виступи проти Чаушеску і проти керівної ролі румунської робітничої партії як такої. І 22 грудня 1989 року відбувається даний протест, Чаушеску втікає, і відповідно він зразу втік на Гвинтокрилі разом зі своєю дружиною. Потім Гвинтокрил сів, він поїхав на вантажівці. Вантажівка розвернулася, поїхала назад до Бухареста. Чаушеску заарештували, і вже 25 грудня 1989 року його стратили. Керівної ролі румунської робітничої партії було ЗАС, і було створено фронт національного порятунку, це так називався уряд Румунії після соціалістичний, на чолі з Іліоном Ілієску. І фактично він якраз дозволив багатопартійність і почав створювати ліберальні реформи в самій Румунії. Якщо у вас виникатимуть запитання, будь ласка, пишіть у коментарях або звертайтеся у Вайбері, я спробую на них відповісти. Дякую вам за увагу.